Так Михайла Лебедєва зустрічають сестри в Хмельницькому після його втечі з окупованого Маріуполя. Під російською окупацією, каже юнак, провів понад півтора року. Народився, розповідає, у Маріуполі, залишився сиротою. Коли місто захопили росіяни, йому було 16, і жив він у будинку сімейного типу. У Борбику Анні Анатоліївні. У нас було 9 дітей, і ми жили в одному домі. Їй предлагали виїхати з міста, але вона відмовилась. Їй говорили, що потрібно виїжджати, а вона посчитала нужним, що потрібно залишитися. Коли ми теж її благали, щоб ми поїхали з міста. На початку окупації їжі не вистачало, але від російських військових продуктів не взяв, розповідає Михайло. І одного дня, коли ми пішли по воду, приїжджала воєнна машина. Вони придержали нам їжу, і ми відмовилися від хліба. А потім ми прийшли додому, і тоді ця мати, ну, Олена Анатоліївна, вона накричала на нас і сказала, чому відмовилися. От, і потім вона сама пішла на шлаїх, і вони привезли їжу. Михайло каже, змушений був піти в школу, організовану росіянами. Це була 53-та школа, і навчання було, що в одному класі було чоловік 40, може 30, дуже багато було. І вся школа була забита, тих, хто не навчався, їжі такої не було, що ходили в їдальню, їли, і все. Тільки одна школа була на місто. Вони відмінили українську мову на той час в школах. Торік Михайло вступив у коледж. Розповідає, його опікунка була проти. І так вийшло, що я 28 августа поїхав до общежиття, я заїхав туди, і потім зв'язь пропала у нас з Оленою Анатоліївною, і я ходив до центру опеки Маріупольського. Я говорив, що в мене немає грошей і їжі. Я говорю, що я благав Олену Анатоліївну, щоб вона мені давала якісь гроші, які вона отримала від держави, а вона відмовилася. Через брак їжі та грошей хлопець, каже, працював у кав'ярні. Я працював баристом, стипендія була 10 тисяч на той час рублів, і ці гроші на місяць не вистачало. Навчався, розповідає, у вільні від роботи дні. Виходить, 3 дні я працюю і 3 вихідних. Це повний робочий день? Так, це було з 9 до 9 часів вечора. Михайло каже, в окупованому місті на вік працівників не зважали. Ні, у місті було так, що ніхто не слідив за цим. Не поліція, ніхто. На роботу приймали з 16 років, з 15. І діти працювали і на стройках, щоб заробити якісь гроші, тому що у деяких батьків не було, і служба цим не займалася. Рідна сестра Михайла Анастасія Лебедєва виїхала з Маріуполя до окупації. Дівчина каже, Михайло хотів теж повернутися на підконтрольну Україні територію. Йому тоді було 16 років, як його мала забрати, якщо він був під піклуванням своєї мами, куди б вона його віддала. Не пускала? Ні. Що він тобі писав? Що скучає, що не хоче знаходитись в Маріуполі, що поскоріш би виїхати звідти, що йому там не подобається, мене подивилося відношення мами до нього. Анастасія розповідає, звернулася про допомогу до директора коледжу, в якому навчається. З перевізниками Михайлу вдалося виїхати до Європи, розповідає директор Маріупольського будівельного фахового коледжу, який раніше евакуювався до Хмельницького, Антон Білай. Через територію Росії, Білорусі до Варшави, де вже благодійна організація, також йому придбали волонтери квиток. І з Варшави він прибув у Хмельницький 20 грудня. Лебедєв Михайло зарахований вже на перший курс. Михайло Лебедєв каже, під час окупації колишня опікунка наполягала, щоб він отримав російський паспорт. Хлопець відмовився. За словами Михайла, неповнолітнім, які з нею залишилися, жінка зробила російські свідоцтва про народження. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.